Третя дефлімпіада для бадмінтоністів. Чи будемо ми в призах? Можливо, відповідь на це питання саме зараз твориться на кортах олімпійських резервів у Дніпрі. Зараз спортсмени тренуються 2-3 рази на день. Зранку комбінують загальнофізичну підготовку з роботою на корті. Увечері – індивідуальні ігрові програми, мультиволанка, відпрацювання ударів, спаринги та контрольні ігри. Покращувати техніку дефлімпійцям допомагають спортсмени без порушень слуху. Також вихованці Вікторії Семенюти. Чуючі компенсують недостаток змагань, адже офіційно команда бере участь тільки в чемпіонатах Європи, світу та дефлімпійських іграх, призи яких збірники ще не потрапляли. Літні збори у Дніпрі вже присвячені підготовці до дефлімпійських ігор, запланованих на весну 2022 року. Спортсмени пробують себе в різних розрядах і міняються партнерами у парах та мікстах, щоб розкрити свої найкращі якості та знайти найбільш успішні комбінації. Так, Коваленко-Дащенко, які разом виступали на чемпіонаті України, вирішили спробувати свої сили з іншими гравцями і зіграти один проти одного. На липневому навчально-тренувальному зборі знову зустрілися на корті Анастасія Сафронова з Софією Чорноморовою. Востаннє вони грали одна з одною у фіналі чемпіонату України в жовтні 2020 року. На цьому ж поєдинку Сафронова серйозно пошкодила колінні зв'язки, що на 8 місяців вибило її з тренувального режиму. Зараз Настя почувається добре і активно відновлює втрачені відчуття корту та швидкість переміщень. Головна конкурентка Сафронової – Софія Чорноморова. Половину життя 14-річна спортсменка присвятила бадмінтону і вже має медалі в молодіжних міжнародних змаганнях. Серед дорослих Софія дебютує у наступному році на дефлімпіаді в Бразилії. Можливо, навіть у всіх розрядах одразу. Принаймні зараз Чорноморова відточує майстерність в одиночках, парах та мікстах. Перша моя участь у чемпіонаті України серед дорослих була у 2016 році. Тоді я програла, посіла 5-те місце. Але згодом, зараз вже я в Україні потрапляю в топ-трійку разом з Сафроновою і Губаньовою. Намагаюся брати участь у змаганнях чуючих. Готуюся до чемпіонату Європи. Хочу виграти чемпіонат України у вересні, а у листопаді – чемпіонат U19 серед чуючих. А потім взяти медаль на дефлімпійських іграх. За останній дефлімпійський цикл Софія Чорноморова доросла до рівня чемпіонки і головної надії збірної серед жінок. Окрім того, саме з нею награє мікст перша ракетка в чоловічому дефлімпійському бадмінтоні Петро Такалов. Парні зустрічі на чемпіонаті України, а можливо і дефлімпійських іграх, Чорноморова гратиме з Анастасією Сафроновою. Побажаємо команді успіхів у підготовці і чекаємо зустрічі на осінньому чемпіонаті України у Львові.